14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Від сьогодні починають діяти нові штрафи за перевантажені фури. Відтепер, якщо вага перевищена на 5-10%, порушник сплатить 8,5 тисяч гривень. Якщо від 10 до 20%, сума зросте до 17 тисяч. А от якщо перевантаження становитиме понад 20%, то штраф сягне 34 тисяч гривень. Зазначу, що раніше в Україні суму покарання за таке порушення становила від 510 до 680. 10 гривень. Нардеп Олексій Леонов закликає одеситів об'єднатися у боротьбі проти міської влади в рамках проєкту «Громадська мерія», долучитись до якого може кожен небайдужий городянин. Відео із закликом «Слуга народу» розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці. За останні роки городський совет неоднократно брав мільярдні кредити. Именно миллиардные суммы кажутся фантастическими, но это правда. При этом проценты огромны. За 4 года сумма долга будет удвоена. Что остается после них? Разруха, долги и невыполненные обещания. Они думают, что украденные миллиарды помогут им остаться у власти, откупиться от наказания. Они бросают вызов каждому жителю Одессы. Наша команда принимает вызов и объявляет мобилизацию сторонников. А от у п'ятницю в Одесі можуть тимчасово ввести особливий режим. Обмежити або заборонити рух автотранспорту і пішоходів та влаштувати перевірку документів. Одеські силовики готуються до масштабних антитерористичних навчань. Легенда буде травнева ситуація з бунтом в південній виправній колонії номер 51. Братимуть участь підрозділи СБУ, Нацполіції, Нацгвардії, ДСНС, Державної кримінально-виконавчої служби, Держприкордонслужби, а також представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Сьогодні представники відомств вже почали підготовку до навчань біля 51-ї колонії. Основні заходи проведуть у п'ятницю 27 вересня. Гендерне насилля та приниження на робочих місцях обговорили на субрегіональній жіночій конференції, що відбулась в Одесі. На захід приїхали представниці з Азербайджану, Молдови, Киргизстану, Росії та Казахстану. Основне питання – нещодавно прийнята конвенція проти насильства номер 190 Міжнародної організації праці. В Україні її ще не ратифікували. Спікери також говорили про дискримінацію жінок у начебто чоловічих професіях – будівельників, інженерів, викладачів, технічних закладів тощо. О строительстве как доминантно мужской профессии можно сказать как о мифе. Ну, например, больше чем половина женщин работает на кранах. Да? Около 47% женщин работают на стройках и малярами, и штукатурами, и даже каменщиками. Поэтому в нашей стране размыты границы мужских профессий. Також організатори розповіли про необхідність анонімних гарячих ліній для постраждалих від насилля жінок. І я думаю, що це йде від заздрості, від ненависті. Розумієте, люди дуже стали жорстокі, люди дуже недобрі. І я думаю, що це від виховання. Якщо в сім'ї насилля, це від виховання. Це воно десь йде від батьків. Ну, але мусимо про те говорити, щоб всі знали, щоб всі чули, що того терпіти не можна. З тим треба боротися і з тим будемо боротися. Щоб привернути увагу одеситів до проблеми, жінки пройдуть у футболках із закликом проти гендерного насилля. Акція відбудеться в Одесі завтра з 14 до 17 години. Понад 5 тисяч вакансій в області та майже 2 тисячі в Одесі. Таку кількість робочих місць пропонували шукачам сьогодні на регіональному ярмарку праці. Ким можна влаштуватися, дізнавались наші кореспонденти. Катерина пропрацювала майже 20 років викладачем, та через малу кількість студентів в університетах вимушена шукати собі нову роботу. Планує спробувати себе в сфері економіки. Я не зовсім вирішила поміняти роботу, просто на сьогоднішній день студентів становиться все менше і необхідність преподавателя, к сожалению, падає. Тому мені прийшлося шукати для себе нову роботу.
На ярмарку понад півсотні підприємств мали можливість знайти собі нових працівників. Серед них – «Укрпошта». На сьогоднішній момент потрібні оператори почтових відділень, замначальники, начальники. Зарплати ми з нового року повисили і починаються наставки по начальникам відділення першої категорії від 9-9,5 тисяч гривень. Плюс у нас існує бонусна система, яка дозволяє цю цифру довести до 15-16 тисяч. На 300 шукачів роботи на ярмарку запропонували понад 1500 вакансій. Сьогодні ми проводимо не тільки в місті Одеси, а в цілому по області. Це такий всеобласна ярмарка вакансій, деякий марафон вакансій. При цьому ми пропонуємо платформу, на якій можуть одночасно отримати необхідну інформацію, як шукачі роботи, так і роботодавці зможуть представити свої вакансії, які актуальні зараз саме для них. По області ж кількість вакансій склала майже 5 тисяч. Надія Бондаренко, Максим Скалозуб, Олексій Філіпов, 7 канал. Відпочивають дорослі, прибирають діти. Недопалки, упаковки від фастфуду, пляшки та пристрої для куріння марихуани. Такі знахідки зробили школярі під час прибирання берегу Дністровського лиману поблизу Овідіополя. Суботник влаштували до Міжнародного дня чистих берегів. За півдня три групи школярів та студентів коледжу прибрали приблизно 5 кілометрів прибережної території Дністровського лиману. За найоригінальніші знахідки дітям подарували екосумки. У Тьопільському лимані, у Дністровському лимані водилися такий вид, як блакитні раки. Вони були дуже рідкісні за счет того, що вони водилися лише у чистій воді. Зараз екологічне становище змінилося, і ми бачимо у нашому лимані тільки чисті кориці, на жаль. За глибливою діяльністю людини в цьому лимані проживають, не те, що блакитні раки, а й інші популяції риби дуже різко зменшилися. Забруднення водою і особливо нас турбує Дністер, Дністровський лиман і все, що з ним пов'язано, тому що Дністер є джерелом питного водопостачання для мільйонів, більше як мільйона населення Одеської області. І Дністер, протікаючи по території 7 областей України і Молдови з Придністров'ям, приносить нам все сміття, яке скидають зверху по течії. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Не пропустіть. І гарного вам дня. Побачимось.